наразі куплено нашим підприємством комунальним, яке займається зовнішнім освітленням, 720 фонарів зовнішнього освітлення, LED-фонарів з новітньою технологією. І вони зараз вішаються на центральні переходи, на пішохідні переходи. Тобто центральні вулиці ми покриємо новими ліхтарями. А ті, які будемо знімати, ми будемо вішати в ті мікрорайони, де взагалі ніколи не було освітлення. І ми плануємо, ну, як мінімум, ще 500-700 фонарів закупити, щоб місто було вночі освітлене якісно. Тоді можна переходити до цього етапу, щоб вішати відеокамери і вже дивитися за безпекою і переживати за безпеку нашого міста і наших містян. Зараз в першу чергу встановлюються ліхтарі нові, світодіодні по центральних вулицях. І крім цього, першочергово ми зараз встановлюємо ліхтарі на всіх перехрестях міста і на всіх пішохідних переходах. Сьогодні ж йдуть роботи, починаючи з 15-ї школи Ябунівка, по Кармелюка, потім по Мазура. Далі у нас йде вулиця Трипільська, вулиця Уманська, захватуємо вулицю Сенатора і потім третій етап уже у нас Гречківка, тобто ці всі райони. Це до 3 липня ми повинні зробити цю роботу. Далі вже по плану.